Друзі, дивіться, що робиться на Соколівка. Так, все, спиняємо. Туди паркуємо. Так. Слава Україні. Героям слава. Скажи слово поляниця. Паляниця. А Укрзалізниця. Укрзалізниця. Проїжджайте. Проїжджайте. Щасливої дороги. Щасливої дороги. Вот это да. Ні, молодці, молодці. Ви нікого не пускаєте на? Ні. Коли ми спіняли машини, ніхто не стоїть. Ніхто не стає? Значить, погано спиняйте. Дивіться, ворогів не пускайте сюди. Якщо будуть русські, ми їх будемо стріляти. Все, молодці. Давайте, пока. Щасливої